Дорогі друзі, вітаю вас у студії. Щоб не гаяти часу на рибалки, ми саме в студії зараз і трошки розповімо про нашу прикормку. Все зроблено дуже чудово. До речі, це, що тут лежить, це ще не все, це далеко не все. Це от що є, то це, як кажуть, такі топові. Для себе я оце саме оце все і придбав. Ну, давайте, наприклад, от візьмемо цю пачку, да? Ну, по-перше, вона тепер з упаковкою ZIP. Тобто можна відкрити, відсипати трошки і знову закрити. Це особливо дуже гарно підходить для таких економних рибалок. Ну, для таких любителів, кому хто звик трошки цінити гроші, не сипати, хто знає скільки, а так потрошечки додати. Взагалі, можна ж і не тільки так сипати, а й додати там у кашу якусь або у горох, ну тощо. Тобто оця ZIP-упаковка, яка зараз стала, вона дуже практична. Більш того, тепер ми бачимо ось таке прозоре дно. Бачите, як гарно? Зразу можна определити, якого кольору ця приманка. Бо, до речі, дуже багато риболовів, які, ну, звертають увагу не тільки на упаковку і так далі, да, а саме колір. Хтось любить, щоб на чорному дні була світла прикормка. Хтось навпаки, щоб на чорно-світлому дні чорна прикормка. Хтось навпаки, щоб на чорному дні світла прикормка. Хтось ще там якусь комбінацію. Хтось така, наприклад, як полуниця, щоб вона була рожева. Я, власне кажучи, до цього ще не прийшов. Мені підходить, мені байдуже, якого вона кольору. Хоча, звісно, ну, я так думаю, що велика крупна риба все ж таки буде більш схилятися до такої темної. Ну, це моя особиста думка, і я її не нав'язую. Тому що є думка зовсім протилежна, і вона відходить від досить таких популярних в нашій країні спортсменів і просто таких рибалок з досвідом. Да? Тобто, на смак і колір фломастери, як у всіх, різні. Тому вибір агромезний. Що ще можна сказати? От у цю серію преміум пішла нова арома. Арому, до речі, півроку чекали, поки вона прийде з Європи. Арома англійська, арома французька. Вона на порядок якісніша, ніж ота арома, яка була в бюджетній серії. Це дійсно вже продукт європейської якості став. Появилось досить багато нових, так би мовити, смаків. Ну і, до речі, моя серія про леща на Васю на набережній, це, ну, просто буде смак з горошком, з нашим київським генетичним горохом, генетичним, який генетично заложен в рибу, нашими олдовими київськими олдскульними рибалками, він залишається як база, як основа. І в нього вже можна додати. От саме, що цікаво буде в цьому році, це добавка арахіс. Її ще такої не було. І я вже так відчуваю, як оцей набережний Вася почує цю арому арахіса, і це буде з нього щось там в нього, ну, мабуть, він вже, от я тут розповідаю, а Вася на набережній, який вже віднерестився і скатується по Дніпру сюди вниз, він вже тільки і чекає, коли ж прийде сюди Олд і з горошком, коти горошком насипле нашого інтеркрилу з арахісом. Ну і інша серія з традиційними аромами, вона теж працює, треба тільки підбирати. Бісквіт – це більше підійде для червонопірої пласкірки або краснопірої густирки, як хочете, так можете і називати. Друзі, як ви здогадались, ми знаходимося на базі Прохорів хутор. Тут все добре, тут все чудово. Чудові доміки, чудова атмосфера. Ну, тим більше, що сезон тільки починається, і це завжди співпадає з вилітом всяких різних камах. Вилітають камахи, активізується риба. О, акація цвіте, а коли цвіте акація, це каже про те, що починається
початок інтенсивного кльову ляща. Ну, я не знаю, в цьому році і каштани, і акація, і хто знає що, квітне в один час. Я навіть не знаю, природні прикмети в цьому році не працюють, але все одно приїхати на рибалку потрібно. Ну, а як їхати на рибалку, то саме куди? Звісно, що краще за все їхати сюди, на Прохоров хутор. Чому? Тому що, по-перше, тут комфортна база. По-друге, тут оця тиша, вона мене просто заворожує. І ми з Журавльовим думали, куди поїхати. Або поїхати на Десну, або поїхати в гості до Михайла Кірішева. І вирішили, що все ж таки поїдемо, незважаючи на камах, сюди. Я навіть не уявляю, яка риба зараз може клювати. Тому ми взяли і вудку, і спінг з блешнями, і фідера, і нашу чудову прикормку Інтеркрил з надією на те, що піде, все ж таки піде. А ось що піде, почекаємо. От уявляєте, я сам не знаю, що ми зараз будемо ловити. Володя, ти знаєш? Володя теж каже, що не знає. Ну, подивимось. До речі, у нас є трошки часу на те, щоб зрозуміти, взагалі, приїхали ми за рибою, чи просто, як то кажуть, за туманами. Сусіди стоять, ну, більше в доміку сидять, але трошки у них клювання були, я вже підходив, але не встиг, щось в них клює. Ну, подивимось. Вирішили стати ось на цю вимостку з цієї сторони, а не там, де були того разу, тільки з тієї причини, що тут от такі дерева, кущі, хоч кидати і не дуже зручно, але є такий тіньочок, да? Ну, незручно цим спортсменам. А олдові київські рибалки, як ви знаєте, можуть кидати і з під себе, і з боку, і раком, і взагалі цими ножницями вперед, ножницями назад, тобто як завгодно. Тому для мене це не є питання. Ну а зранку спробуємо, або ввечері, може, спробуємо ще половити тут на махову удочку, в проводку, може якийсь карасик, чи плескірка, чи щось тут буде клювати. Теж не зрозуміло. Хижак не грає, взагалі нічого по воді не грає. Тиша, штіль, трошки хмарок на небі. Ну така погода, приємна погода, комфортна. 24 градуси тепла, все-таки зелене-зелене. Хочеться випити атрактанту. Ну це вже потім підемо у наш чудовий ресторан. Там, до речі, новий кухар з'явився. Ось подивимось, що там буде в цей раз. Вирішив, поки там на прутий йде тільки прикормка, спробувати, а що ж тут буде клювати на вудку. І ось вже такий почин одразу є. Це пліточка, до речі, така маленька, але бешена. І це є почин. Ну, звісно, це звірство брати таку плітку, тому ми її відпустимо, хоча це і почин. А буде це правильно чи неправильно, це подивимось далі. We'll be right back.
Ну дивіться, а це вже плітка покрупніша буде. Це вже просто бегемота. Якщо так далі піде, то ми зараз забросимо цю всю рибалку. До речі, а ти не хочеш сьогодні наловити такої плітки і поїсти її тут, щоб тобі її підсмажили? Ну що, друзі, я вам скажу, що дуже цікава і така досить хитра точка, от, саме для ловлі на поплавчаночку. Тому що ось тут кидаєш туди під очерет, тягне сюди праворуч під берег. Ось тут прямо переді мною поплавок замирає і стоїть, зависає, а потім його зриває і він іде сюди на течію. Якщо ось тут закормити, тільки тут правильно треба подумати, де тут кормити, всередині, чи отам от поверху, да? Чи може взагалі ось десь тут. І таке воно, ну такий перекатик-перекатик. Він хоч і карманний, але ну, досить цікавий. І далі йде бистрина, а там іде тиша залив. О. І тому ну, тут саме точно буде. О, є. До речі, що це в нас? Це знову плітка і знову вже розмір більший. З кожним разом все більше і більше. Слухай, я тобі скажу, що ось така пліточка, враховуючи, що це у нас не водосховище, а чистий Дніпро, де нема мінімального розміру на лов плітки, ми можемо таку взяти і зробити, попросити, щоб в ресторані нам її підсмажили? Ні. Ти як? А? Ти не проти? Ні. Ні? Ну, давай тоді проведемо експеримент такий. Цікаво. Ну, а давайте підбросимо нашого інтеркрила і подивимось, що воно буде. Так, бо це навіть без прикормки вже і почало клювати. А що ж додати сюди? Потрібно зараз ми трошки замішаємо шариків і подивимося, що воно буде. Для початку, я думаю, що і одного такого вистачить. Ну, зроблю два. От, вони такі довгограючі, вони такі довгограючі, тому що вони, цей прикорм був зроблений для фідера, а тут течія досить швидка, тому такий досить тяжкий я зробив корм, щоб його так не швидко вимивали, не пилючий. Отак от. Ну де його тут прикармлювати? Ось тут поплавок стоїть. Дивіться, просто попав в мертву зону. Причому, якби трохи далі, туди, далі туди закинув, то він би пішов би якось іншу. Тобто тут я навіть не знаю, куди тут кидати, щоб воно було правильно. О, бачиш, а цей раз понесло туди на фарватер, на течію. Не під берег, а на течію понісло. Я нарешті, я так в передчутті, що нарешті я отримую натуральну насолоду від лову на поплавчанку. Я так давно хотів половити на поплавчанку, ви не уявляєте собі. Ну, то, що може ми сьогодні якраз на поплавчанку риболовлю і зробимо. А може, навіть я думаю, що сьогодні ми все ж таки більше спробуємо половити на фідер, а вже потім, от я не принесла результату ця проводка. Ну, давайте спробуємо кинути ось туди і ось туди. Ну, а завтра зранку я точно обов'язково займуся вудкою, поплавчанкою більш серйозно. Це так я сьогодні, як то кажуть, проба пера. Ну, повинна сюди підійти не тільки така плітка, а й щось більш нормальна риба. Чи може все ж таки сьогодні замовимо шашлик, а на підсмаження завтра зробимо? Як ти рахуєш? Як скажу. Ну, будеш клювати? О, точно клює. Thank you.
Так, сьогодні ми не одні. Он є тут ще сім'я, рибак з рибачкою. Підемо до них, узнаємо, як у них справи. Треба щось робити. О, заодно гостинець їм візьмемо. То вони там бідні сидять. Подивимось, попитаємо, що взагалі на що клює. Так, ну що, підійшли до нашої сім'ї, я бачу, ви з дитиною. Дитина у доміку, да? З бабусею? Ні. Сестричкою. Сестричкою. Відпочивають. А ви, як то кажуть, і на рибалку. І як справи? Дивись, зранку вранці спіймали одного, тепер чекаємо, ще може буде попльовки якісь. Да. На вечірній кльову вийшли. Тобто не дуже, так? Да? Ні, щось не дуже. А на що ловите? Ловимо, як на що, на черв'ячків та опаришів. Ага, добре. З прикормкою? З прикормкою, але щось не працює. Ну, я не знаю, працює, не працює. До речі, спробуйте нашу прикормку. Прикормка від компанії Інтеркрил. Преміум клас. Спробуйте, подивитесь. Получиться? Добре. Ні? Ну, то буде. Он сказати потім, що от покійний, царство йому небесне. Подарував вам прикормку. Тримайте. Жіночки, ні, я дам жіночки. Жіночки до хату. А вам просто пожму руку за знайомство. Добре. Добре, люди стоять. Знаєте, ми не заважаємо друг другу. От що мені дуже подобається, да? Ніхто нікому на голову не лізе. Всім тут на базі, на цьому пірсі місця вистачає. І це добре. Ну, ми дивимося за вами, ви за нами. Ну і будемо тут вже спілкуватися. Комари не задовбують? Туша. Вже прив, так, звикли вже. Так, і я вже звик. Володя ще нервує, а я вже нормально. А ви в якому доміку? В п'ятому. Ну, ми в десятому. Практично буде сусіди. Заходьте ввечері на трактант. Так, це тобі не стосується. Добре, дякуємо. Дякую. Ну, ось така. Ну, що я тобі скажу? Мені здається, що треба це робити зранку. Як вважаєш? Я скажу. Ну, давай, трошки зараз я перекину про ти. О, ну, ти садок і повісив. Буде якась хитра риба буде випригує, а якась буде, ну, так я. Добре, зараз робимо паузу. Перебросимо прути і займемось прутами, бо це все добре, але це маячня. Це ми зранку будемо щось робити вже серйозно. Зараз не хочу. Зараз жарко. Так, ну як ви зрозуміли, два фідера вони різні. Один працює як олдскульний варіант, а інший як спортивний варіант. Ну а ще подивимось, який же ж буде працювати сьогодні. Як на мене, то сьогодні, ну подивимось.
більше шансів у спортивного. Я його навіть нижче за течії поставив. Це дає йому таку досить значну фору. Ну, а як буде далі, всі подивимось разом. Ти що? Щось я не зрозумів. А, є, так. Да. Це берег пішов. Оцак може, ні? Так, оцак потримав. Ну, ззаду йде. Вуху його. Ззаду пацак. Давай пацаку. Мене тут щось незрозуміле. Давай пацаку. Я не можу зрозуміти, що тут в мене. Мабуть, рибка може буде. Мабуть, іде щось воно. Я так розумію, що щось схопило це. Я тягнув невеличку рибку, мабуть, або щука схватила, або щось таке, бо бачиш, пре вверх. Це дуже цікаво. Дивись, це якась що або щука схватила, або щось дивиться робить. Це манятко. А? Ні, це я кажу, я тягнув білу рибу, і на білу рибу щось на це бросило. Ні, не бросив, ні. А там за чого? Так подзатяніть трошки. Не хочете? Хоч подивитися, що там. Ти дивись, що робиться. Я боюсь, що цей сисок буде замалий. А дві краще мой. Дві трошки хоч більше. Це що зовсім складне навіть. Навіть не зрозумів. Ого, далеко. Це цікаво. Ще нижче опускайте, нижче. Ну все, далі йти нема куди. Будеш, якщо його все ж таки ми дотягнемо, то тут треба тільки його за голову брати. От тут зараз ти зустрічай його. Тип-тип-тип-тип-тип-тип. Розкачай ми, пиши. Сом, да? Сом, 100% сом. Зараз ми його сюди з течії приберемо. Трошки. Хоча ні, ще. Дає? Ще дає. Давай, дивись. Дивись. Тут від тебе. Опа, молодець. Хорош. Ну, молодець. О! О-о-о. Дякую тобі. Ти гарний рибак. Не дарма. Дякую тобі. Дякую. Ну так, бачиш. Ось так. Такий сомик. Сом.
Сом-сом. Ну що, йдемо дивитись. Як і що? Це, як то кажуть, наші молитви скінчилися. Стояли. Я казав, думаю, пам'ятаєш, я тобі казав, давай щось на живця закинемо. А ти кажеш, а що тут може бути? Судак не буде. От, вокунь, ну це якось не цікаво. Щука, теж жерех. Ну, хто би мог подумати, що тут на такій глибині сом. Фух, ну йдемо. Ну це ж сом-сом. Ми тут гадаємо, скільки ж цей сом повинен бути в розмірі. Бо старий розмір, я пам'ятаю, 70, а я ж пам'ятаю, що його трошки, як то кажуть, задвинули. От, і по новому стандарту він вже 80. Вон, бачите, the catfish, сом. Ну, ось така в мене є линійка. І зараз ми його заміряємо. Інтеркрил працює люто. Ну, що це за... Шорт, розумієш? А повідець знаєш, який в мене? 0,18 повідець. Я його, звісно, що так і тарабанив. Ледь-ледь. Ой. Чорт. Так, тут у нас. О, бачите, за самий кінчик губи. Зовсім ось тут самого краю, але гарно сів. Слухай, без цього, без шансового інструменту, мабуть, я його не витащу. Зараз прийду. Так ні, він на черв'я клюнув. На черв'я, да, я. Ну, так ви казали, що витащили білу. А, ну, це мені. Він так спочатку йшов досить повільно. Ну, от, я навіть не очікував, але тут під берегом. У мене було таке враження, що я тягнув якусь біленьку рибку. Бо клювака була така, ну, така собі, клювака і клювака. Ну, от. І потім він йшов досить повільно. А потім вже тут під берегом почав таких чортів давати. Ну, дуже ще течія. Я потім порахував 54 метри. Це тільки, щоб вийшов на промою. Добре, що цей рибалка, що наш, що сьогодні лися піймав, да? От. Добре, що він тут допоміг, а я тут один, мені було б досить складно. Ну, або ми б це не зняли. А, да. Ну, да. Тобто, зараз йдемо святкувати. О. От, вертлявий. Це взагалі, якщо рахувати такі там засоби лова, як квот, там, це або тролінг, це невеличкий самок. Але як рахувати, що це на фідер на 0,18 поводочок, ось такий тонесенький, і гачок це в мене 6, номер 6. Це найзвичайніший гачок. Ну зараз подивимось, скільки ж він буде метрів. Прям метрів? Ну так. Да. От. Дотягне він до норм. Ну, ну будемо рахувати, що це норма, так. Да. Он хвіст, он норма. Thank you.
Ну, звісно, що такий супчик, як то кажуть, невеличкий, але якраз у стандарт влазить. Такий ось семеночка. Звісно, що невеликий, але заліковий. Тому ми його подумаємо, що з ним зробити. Що саме цікаве, отак. Ловиш ти білу рибу, ловиш, прикармлюєш, я прикармлююсь. Біла риба приходить на прикормку. Зате от взяв ось такі семенка, отаке жабенятко. Ну таке, звісно, що невеличке, але це все ж таки, як на фідер, то я вважаю, що це цікаво і приємно, принаймні. Ну, хоч щось, на повідець, хоч 18. Щось, ну, 18 повідець, до речі, так. Да. Правда, він чисто японський, ну, це вже таке. Ну, на 0,18, і навіть я ще і фідергам забув. Тобто навіть що це і без фідергама. Це чисто, як то кажуть, напряму. Тому Олд великий молодець, на 0,18 це вам не на квок. Жабенятка, жабенятка, але ну це таке. Ах. Так, ну що, зважимо, да? Треба. Ну як ти ще рахуєш? Інтеркрил працює? Рахую, що працює. Бо ось результат є. І скільки ти думаєш, він зважує? Я думаю, десь 200. Трішки промазав. 2480. Нормально. Навіть, а я сказав, що менший. Гарний Вася. Ви кіло 900 сказав. Ну, да. Це 9 рублів чи не 9? Ні, він 2,5 кіло, він рахує. Це 8-рубльовий. Ага. Це гарний Вася. Гарний, насправді гарний. Ну, звісно, це не сом, але Вася непоганий. Ну, бачите, от я кажу, що комусь дає повезло. Я дуже щаслив і рад за тебе. Тримай, знімай. О. Назвався Василем, полізав і вчував. Так, так. Все, що потрібно. Бачите, які ляші клюють. А ти мучився, сидів, нічого не клював, поки Олд не прийшов. Бачиш? Все добре, люди. Ховаємо. Працює, працює. Густіра. Так, така і непогана густірочка. Ну, на вечір. Тут на Прохоров хуторі, як завжди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, тут як завжди на Прохоров хуторі. Як тільки наступає вечір, підходить до берега пласкірка. І я вам скажу, пласкірка, пласкірка. І такого вона шановного розміру, я вам скажу, що тільки гей-гей.
От воно і працює. О, дивись, яка пласкірка. Підлящ, не кожен раз такий буває. О. А яка смачна. А яка смачна, яка красива, дивись. Це така краснокрила. О. Ну от де, до речі, краснокрила пласкірка стоїть, там і сом стоїть. Це завжди. От вони, як то кажуть, ми з Тамарою ходимо парою. О. Бачите? От. Поки ми там святкували лящів, тут у нас пласкірка пішла. Треба ще кидати, Володя, так що підемо трошки пізніше вечеряти. Зараз треба ще працювати. Ну, звісно, я працюю, а ти, як завжди, працюєш. Головне, щоб тільки сом там її не з'їв. Так, ну що, комари почали просто переносити нашого Володю з місця на місце. У мене, до речі, якось нормально. Володя каже, що я не можу в таких умовах працювати. Але він привик, йому ж потрібно, щоб це була якась гірська Швейцарія, Альпи, там якісь чи що. Ну, до речі, йдемо на вечерю. Зараз я докидаю ту прикормку, що у нас тут залишилося. Ну і вже завтра зранку продовжимо. Так же от так. Ну, що? Що могли, те піймали. І я рахую, що для початку, скільки ми проловили? Десь ми почали годин в 5 вечора, да? Ну і ось до темряви. Ми піймали, провели тест полову пліточок. До речі, ми їх зараз візьмемо, занесемо на кухню, і нам їх може на сніданок або на обід приготовлять. Далі що? Далі що? Головне, що ми піймали сама. І велику червонопіру пласкірку. Друзі піймали великого ляща. 2,5 кіло. Тобто все, як то кажуть, добре. Риби не багато, але вона є. Враховуючи, що Прохоров хутор – це не те місце, де бішками рибу травмують, а це тут, можна сказати, така риболовна естетика, то все добре. Напоїсти, напрожарити і навіть більше вистачить ось так з головою. Збираємось. І знову непогане. Його-хо-хо. Там знову поведеться тоненький. Мені потрібно, щоб ти прийшов до мене з підцапою. Немає. Тоді мені прийдеться трошки помучитися. О, бачиш? Гаренюня.